4 жовтня. Чао, рагаці! Мене звати Мирослава Вербищук. Це програма «На колесах». Нове автомобільне шоу. Він грізний суперник у світлофорних боях. Досі вважаєте, що жінки не тямлять в автомобілях? Плавну їзду на цьому автомобілі забезпечує Окферсон спереду і ззаду багатоважільна незалежна підвіска. Ми ламаємо стереотипи. Новинки автопрому, електромобілі, ретромашини і спецтехніка. На колесах. З 4 жовтня. Прем'єра на телеканалі «Сіріус».